Місцева жителька Дар'я вважає, під час війни дозволяти відвідування морського узбережжя небезпечно. Ну, під час війни, мені здається, не дуже доцільне, тому що все-таки ну, як зберігається загроза таки обстрілів, і це не тільки там стосується, наприклад, якихось мін, які зараз знаходяться в морі, в принципі, після, а й взагалі під час повітряної тривоги ми знаємо, що зараз не всі у нас реагують, на жаль, на неї. Місцевий житель Олександр вважає, пляжний сезон має бути, пояснює. Я вважаю, що мають відкривати, тому що це бізнес. Бізнес – це гроші, це обіг грошей в Україні, і треба, щоб люди заробляли. Тому треба відкривати. Директорка екскурсійного бюро Тетяна Дзюндзя розповіла, на початку повномасштабного вторгнення попит на подорожі зник. На початку війни взагалі ніхто не думав ні про які подорожі, взагалі ні про що. А тоді, улітку 22-го року, мені почали телефонувати мої туристи і почали просити, щоб я десь людей вивезла хоча б на день, на два, щоб вони поспали в тиші. Тетяна говорить, найбільший запит на відпочинок – захід України. Минулого року туристичний сезон під час війни був на самому піку, на вершині. Дуже появився попит на Западну Україну. Ми майже, не майже, а два рази в місяць ми їздили на Західну Україну. Це Закарпаття, Прикарпаття, це Поділля, Буковина, на Волині у нас були тури. За кордон мало дуже запитів. Ну, от, я кажу, Грузія у нас була, у нас є Єгипет, у нас є Європа, Туреччина. Ну, тобто всі напрямки ми відкрили, але через те, що сім'я не може повноцінно виїхати разом, попит на закордонні тури зменшився. Заступник начальника обласної військової адміністрації Микола Марінов розповів, пляжний сезон буде відкрито. Втім, доступ до моря залишатиметься обмеженим. Яка в нас є особливість? Першою нашою особливістю є, що всі наші пляжі, морські саме пляжі узбережжя в межах Миколаївської області, вони є в сфері дії зброї окупантів, які знаходяться на Кінбурнській косі. Це не значить, що не можуть працювати окремі заклади туристичної сфери, наприклад, готелі з басейнами. Вони можуть відкриватися, але відвідування їхніми клієнтами пляжів буде неможливим. Микола Марінов розповів, що на початку сезону берегова лінія річок перевірятиметься, та доступ до води буде тільки на безпечних ділянках. Богдана Будулуце, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.